Мої вітання всім. Мене звати Оля Чихрай, і це програма «Історія нашого краю». В історико-етнографічному музеї Бойківщина відбувається відкриття меморіального мобільного проєкту «Марія» канадської художниці з українським походженням Лесі Марущак. Даний проєкт є мобільним меморіальним простором, що увічнює пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років та присвячений 90-м роковинам від цих страшних подій. В експозиції представлені архівні фотографії в авторській обробці. Роботи авторки передбачають емоційну та раціональну відповідь на злочин, сформовану на основі розповідей тих, хто пережив Голодомор. Розпочала відкриття виставки директор історико-етнографічного музею Бойківщина Ольга Білас. Проєкт «Марія» відомий в Україні ще з 2020 року. Він такий дістав широкий розголос, резонанс, тому що так склалося, що ще в тих 30-х роках сам світ не мовчав про Голодомор. І світ і сьогодні нас підтримує, допомагає і не мовчить про те, що відбувається сьогодні в Україні. Окремо хочемо також відзначити пані Лесю, яка цю тему порушила в сучасній інтерпретації і дала світу по-новому подивитися на трагедію геноциду українського народу. Адже саме термін «геноцид», введений в нас 2006 року, і на офіційному рівні ми відзначаємо День пам'яті жертв Голодомору. На відкритті була присутньою і перший заступник міського голови Галина Кроляк. Я, перш за все, хочу подякувати від імені міського голови, від цієї самбірської громади, пані Лесі, за її ту титанічну працю для того, щоб донести до народів світу, до парламентів світу історію нашого тяжку історію нашого народу, тобто викласти правдиво Голодомор 32-33 року, щоб дійсно всі парламенти, всі народи визнали його геноцидом проти українського народу. Так що висловлюємо вам подяку і вручаємо подяку. Дякую від міського голови вашому напевному представнику Анні Марії, яка вам передасть. Дякую вам. Дуже дякую. Привітати авторку з початком проєкту у нашому місті запросили також заступника голови Самбірської районної військової адміністрації Віктора Турика. Щиро хочу подякувати за таку нагоду, за таку можливість долучити нашу самбірську громаду до цієї виставки, до цієї презентації. Тема Голодомору, як ми знаємо, замовчувалася в Радянському Союзі, замовлювався в людей мого покоління. Але сьогодні ми відкриваємо документи і маємо можливість вголос сказати правду. Я впевнений, що ця правда ще буде декілька поколінь розкриватись більше і більше, але в тих умовах, які ми сьогодні маємо, ми повинні наших дітей виховувати тією правдивою історією, до якої долучаєтесь ви. На зв'язку з усіма присутніми із Канади була і сама авторка Леся Марущак. Тим часом, як наживо з присутніми спілкувалася куратор виставки Ліна Марія Шлапак. Що цей проєкт «Марія» виявила Леся Марущавка, канадська художниця українського походження, почала у 2018 році. І цей проєкт є як пересувний меморіал. Тобто Леся кидає виклик звичним нам пам'ятникам і те, як ми пам'ятаємо. Підкреслюючи важливість того, що нам потрібно заново це колективне пригадування якихось подій відтворювати, власне, вона створює таку виставку, де кожен глядач може переживати досвід. І саме цей досвід лягає в основу того, як ми пам'ятаємо. Не обійшлося і без музичного супроводу. Пісню «Свіча», яка нагадує про весь біль і жах того часу, виконали Ігор Янів, Любов Киселичак та Ірина Терлак.
наша програма завершується. З вами була я, Оля Чихрай. Бережіть себе та історію свого народу.